25 февраля исполняется 150 лет со дня рождения Ларисы Косыч-Квитки, классика отечественной литературы Леси Украинки. К юбилею поэтессы Одесская национальная научная библиотека подготовила книжно-иллюстративную выставку «Леся Украинка. Поэтический цветок Украины». Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Известные за школьных лет строки могу стать девизом всех, кто хочет идти к цели и достичь ее. Жизнь Леси Украинки была такой борьбой в творчестве и общественной деятельности за национальную культуру, в личной жизни с физическими недугами. Полное наследие Леси – 14 томов, стихи, поэмы, пьесы, художественная проза и публицистика. 220 мелодий народных песен, записаны с ее голоса. Презентацию книжно-иллюстративные выставки «Леся Украинка. Поэтический цветок Украины» Одесская национальная научная библиотека провела в режиме карантина с небольшим количеством гостей и возможностью общения по электронной сети. Твори «Лесі Українки» залишаються актуальними на цей день, і ми розуміємо, що вони потребують осмислення щорічно, щоденно. Ми маємо читати і знати класиків української літератури. Саме завтра стартує презентація прекрасного 14-томного видання, повного нецензурованого видання творів «Лесі Українки», які здійснили під егіду Українського інституту книги. І ми говоримо про те, що у бібліотеках України і в нашій бібліотеці, зокрема, зберігається неймовірний спадок цієї письменниці, цієї прекрасної людини. В фондах Одеської національної научної бібліотеки храняться рідкі, в тому числі прижизнені ізданні произведень Лесі Українки. Їх можна увидіти нечасто. К юбілею книги виставлені в бібліотечному музеї. Произведеннями Лесі Українки вдохновлені роботи художниці із Южного Ларіси Дємінішини. В Большому читальному залі представлена її авторська виставка «Стояла я і слушала весну». Випускниця Грековського художественного училища і художественно-графічного факультету Южноукраинского педагогического университета работает в техниках живописи маслом, акварелью, пастелью, гуашью, рисует пером и углем, занимается книжной графикой. В этой зале представлены работы на шовку, это до лесовой песни, это драма феерия «Лесовая песня» давно меня зачепила, и у меня целый цикл є присвячений этой теме. А кілька років тому Одеса святкувала 130-річчя від першого приїзду Лесі Українки в Одесу, наше місто. І ось тут представлена експозиція малюнки до книжки «Подорож до моря». Це була ціла збірочка видана після того, як Леся приїхала вперше в Одесу на море. Це її надихнуло, і в цій невеличкій збірочці вона описала і подорож до моря, і саме море, і Акерманську фортецю. Тобто свої враження від Одеси. К юбілею випущено нове видання книги Лесі Українки об Одесі. І зараз, коли країна переживає не кращі часи, всім нам уместно вспомнити ще кілька її строк. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймати, і несучи вагу ту страшную буду пісню веселу співати.